Мосьє, же не маєш пасіжу. Шановні, вчіть французьку. Цієї п'ятниці вона вам знадобиться. Нічний клуб «Джой» представляє 9 грудня, п'ятниця, Нижній Бан, Діджей Людо, Франція та Діджей Елорізен, Одеса взривають дансфол кращого клуба міста. Вечірка проходить за підтримки резидентів клубу, Діджей Джоні, МС Студент та шоу-балету «Джой». Найкращі коктейлі та найсмачніші страви від коктейль-бару та ресторану «Джой». П'ятниця, Нижній Бан, Діджей Людо та Діджей Елорізен на «Френч Хаус Паті». Довідка за телефоном 45 17-17. Шоу.